Як живеться дитинчаті ягуара у людській оселі? Співробітниця Миколаївського зоопарку вигодовує киценя, від якого відмовилася мати. Наша знімальна група зазирнула у дитячий манежик. Коли увійшли в двір, почули грізне речання, яке насправді видавало ось це крихітне створіння. Вимагало, щоб його випустили погуляти. Ягуареня Діксі – маленька дівчинка, мамою для якої стала людина. Прийшла з кухни, позазирала разом із другом рудим котом в об'єктив камери. Випадки, коли самиці великих кішок відмовляються вигодовувати дитинчат, не новина. Ее мама достаточно молода и отказалась ее кормить. Вот, поэтому было принято решение забрать животное домой. И, в принципе, зверушка уже месяц воспитывается у меня дома. В моей жизненной практике это второй случай. В прошлом году у меня был тигренок, в этом году ягуар. А до меня как бы это была достаточно частая практика. Вскармливались искусственно пумы, опять-таки тигры, львята. То есть, в принципе, много животных было выкормлено за этот период. Ягуар – третій за розмірами у світі і найбільший та найсильніший представник родини котячих в Новому світі. Улюблений метод полювання ягуара – це засідка у високій траві або на дереві. Наше киценя активне, інколи аж занадто. Але часто підводять лапи, великі і неслухняні, плутаються та іначе багато їх, сердиться. А от від пляшечки не відмовилась. Нам пощастило подивитись, як їсть найстрашніший хижак Південної Америки. А поки Діксі ще маленька, то й друзі у неї не ті, що в дикій природі. Ее главный друг – это рыжий кот по кличке Факел. Он же, в принципе, в прошлом году и был главным другом маленького тигра. Вот. Бернские зенинхунды Маргоша и Ариша пытаются принимать активное участие как бы, в ее воспитании. Они ее вылизывают, вот, они тыкают в нее носами. Тоже им очень интересно, что это за новый зверь у нас появился. Ми поспостерігали цю сімейну ідилію. Тут особливо помітно, наскільки ягуар менший за собаку, а скільки ніжності у тварин один до одного. Марго вилизує киценя, наче турботлива матуся. У подальшому Діксі швидше за все залишить Миколаїв, а поки насолоджується турботою і увагою. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.